США роз'яснили, на що Україна може витратити 350 мільйонів доларів військової допомоги. Зокрема, ці кошти підуть на реабілітацію наших воїнів в американських медичних закладах та на навчання українських медиків-реабілітологів. Про це у Фейсбуці написав український посол США Валерій Чалий. Також в законопроекті американського оборонного бюджету схвалюють надання Україні оборонного озброєння, як то військово-морських протимінних засобів та радіолокаційної техніки протиповітряної оборони. Я нагадаю, Конгрес США хоче виділити понад 4 мільярди доларів країнам Європи на боротьбу з російською агресією.